Ой, я не знаю, що там понюхав депутат, оцей, про якого пишуть. Розкажи мені, що там, що, чим пахне? Чим пахне? Не розібрався. Чим для нього пахне? Бо мені здається, пахне смаженим. Черговою зрадинкою і шкандалем. Вищий антикорупційний суд оголосив народного депутата України Андрія Одарченка у міжнародний розшук. Але є момент, за даними прикордонників, цей депутат офіційно кордон не перетинав. У НАБУ, Національному антикорупційному бюро України, стверджують, що авто депутата на місці, але у квартирі живе водій, який пояснив, що з вівторка Одарченка вдома немає, де він – не знає, на зв'язок депутат не виходить. Немає зв'язку з Одарченком і його захисники. Раніше, ну, тобто адвокати. Раніше нардеп вийшов під заставу 15 мільйонів гривень і здав закордонні паспорти. Тому у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі припускають, що він міг перетнути кордон поза пропускним пунктом у Закарпатській області. А тим часом екс-голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита в коментарі Суспільному відкинув причетність свою до можливого виїзду за кордон Одарченка. Захист нардепа вважає клопотання про міжнародний розшук передчасним. Мовляв, прокурор не долучила оперативну інформацію, що Одарченко дійсно за кордоном. Також адвокати кажуть, що сім'я Одарченка мешкає на Закарпатті, тому детективи мали б перевірити, чи немає його раптом там. Хто такий Андрій Одарченко?